з'явилося велике-велике гасло, ну, вірніше, транспарант. А на ньому намальований розірваний кайдан і написано «Свобода – це наша релігія». Будь ласка, ваш коментар. Чому саме зараз, а це сталося на 1 травня, в Києві на такому видному місці з'явився цей напис? І хто його міг найлогічніше встановити? Сергій Рахманін. Ну, достеменно не знаю, хто його встановив. Можу пояснити логіку. Сьогодні буде вручення премії Олександра Кривенко. Ми з Сашком Кривенком колись з подивом з'ясували, що нам подобається одна та сама, один той самий уривок з книги Заграбельного «Я, Богдан, сповідь у славі». Там є такий шматочок, коли автор від імені Богдана Хмельницького описує козаків, разом з якими він їде до Варшави. І вони глузують одне з одного, і там така фраза, що вони сміються, регочуть, сміються перш за все над собою. Сміються, бо вільні. А раби не сміються, вони плачуть. А насправді для мене свобода в Україні як така почалася з моменту, коли люди почали посміхатися. Оце був дуже складний момент, причому і для журналістики також, коли журналістика із серйозною, навіть псевдосерйозною, почала потихеньку ставати іронічною. Бо з моєї точки зору, коли журналіст втрачає іронію і самоіронію, він перестає бути журналістом вільним. Він є до певної міри зашореним. І я скажу так, що сьогодні от якраз іронії і самоіронії журналістиці бракує дуже сильно, не тільки журналістиці. І я думаю, що ця згадка просто, точніше цей транспарант, це гасло, для мене це натяк на те, щоб ми трішки інакше ставилися до своєї свободи, не тільки до свободи вибору, не тільки до свободи висловлення власної точки зору, а й до свободи вільно ставитися до проблем. Дякую. Павло Казарін. Ну, свобода – наша релігія. Я взагалі вважаю, що це, быть может, один із краєугольних моментів, який відрізняє українське покоління журналістів, якого би возраста воно ні було, від тих, хто стоїть по другу сторону барикад. Чесно говоря, для мене, мені взагалі как бы несколько непривычно виступати в ролі представителя какого-то коллектива, і уж тим більше цілого покоління, хоча б просто тому, що це покоління мене на це не уполномачивало, но тим не менее, простите, мені придется говорити від лица, наверное, нового покоління публіцистів, тим самим відправляя полемічні стріли в моєго колегу, який в даному випадку виступає в ролі моєго візаві. Свобода – это религия, наверное, очень четко было прочувствовано в последние 3 года. Просто потому, что каждый из нас был поставлен перед свободным выбором, по чью сторону баррикад он находится, какой ценностный ряд для него первоочередным является. И в этом смысле, наверное, все-таки поколенческий водораздел, он не столь важен, куда важнее ценностный водораздел. Мы говорили сегодня с Сергеем о том, что нам придется спорить друг с другом, несмотря на то, что этических претензий вот лично у Казарина и лично у Рахманина друг к другу особенных нет. Но раз уж нас определили в роль выразителя коллективных интересов, мы постараемся придумать все-таки те претензии, которые, наверное, у наших поколений, возможно, друг к другу таки найдутся. Но свобода – это наша религия, возможно, могло бы быть одним из неофициальных лозунгов и его поколения, и моего поколения. Насколько этот лозунг удастся воплотить в жизнь, вот этот момент мы решаем прямо сейчас в режиме прямого эфира на протяжении последних 3 лет. Ну что ж, выпад в бік Сергія Рахманіна, будь ласка, продовжи його, і потім у Сергія буде 4 хвилини на те, щоб відповісти. Прошу. Насправді, мені здається, що хто би не переміг в сьогоднішньому двобої, хоча це важко назвати батлом, перше спарінгом, я думаю, що в будь-якому разі переможе свобода. На моє глибоке переконання. А випадок такого не було. Ну, я думаю, що ми вже маємо можливість ставити одному запитання. Я би почав з речі, яка не є суто журналістською, вона є радше, знаєте, такою людською, але для водночас там є такий невеличкий гіркий професійний присмак. На фронті я познайомився практично одночасно з 2 командирами, з напромці в Широкиному, з десантником Мавропехом. Це були хлопці, абсолютно вправні вояки, авторитетні командири, обом з них було по 22 роки. Тобто вони виростали як мужчини на війні.
Я себе злапав на думці, що це люди, які є ровесником моєї старшої доньки. І я ледь не вперше, вже достатньо доросла людина, відчув власну долю відповідальності, власну долю провини за те, що в цій країні щось не так. Якщо мої діти, умовно, да, змушені робити те, чого я не доробив. І я вперше почав з подивом для себе копирсатися в власній голові, що я зробив не так, що я не дописав, не договорив, на чому не натиснув, що воно призвело до того, що сьогодні відбувається в Україні. А у мене питання до тебе. От я відчуваю відповідальність свого покоління, умовно, да, за те, що ми не допрацювали, не дотиснули, не доробили, і врешті-решт, і ми також є частина нашої провини за те, що сьогодні на теренах України відбувається війна. От в чому відчувають провини журналісти твого покоління? Я думаю, что вопрос вообще ответственности как таковой, это вообще краеугольный вопрос журналистики. Мы на самом деле в нашей профессии, мы все такие, знаете, очень боимся коллективных идентичностей. Мы каждый раз говорим, что мы все институционализированы на индивидуальном уровне. Каждый из нас отвечает только за самого себя. И такой подход был очень распространен в последнее время, до последнего времени. И мне кажется, вот с недавних пор он начинает потихоньку уступать место вопросу коллективной ответственности. Мы очень часто путаем, на мой взгляд, две вещи. Это вопрос коллективной ответственности и коллективной вины. Всякий раз, когда кто-то начинает говорить о коллективной ответственности, мы пытаемся от этого отмежеваться и говорить, почему я должен быть ответственен за те поступки, которые совершили другие люди. Но, на мой взгляд, вот как раз у моего поколения появляется ощущение коллективной ответственности в каком плане? Это история про то, что судьбу полиса определяют граждане полиса. И именно поэтому мы признаем за собой право, например, критиковать то, что происходит внутри страны, но мы порой не признаем право на критику того, что происходит в нашей стране со стороны тех людей, которые не являются с нами носителями общей судьбы, которые не разделяют с нами ответственность за происходящее и в том числе ответственность за сделанное и не сделанное. Почему я как раз-таки и не готов согласиться с тем, что мое поколение чем-то уступает в вопросах ответственности, просто потому что средний возраст участника Майдана был 36 лет. Это те люди, которые выходили как раз за свою свободу и за свободу страны. Это как раз-таки пример того, что мое поколение, оно в значительной степени чувствует ответственность и за происходящее сегодня, и за происходящее завтра. Именно вопрос нашей ответственности за завтрашний день определяется нашей активностью и в добровольческих батальонах, и в вопросах волонтерского движения, и в вопросах того, что на протяжении последних трех лет мы пытаемся приватизировать себе государство. Есть запитание до Рахманина. Ну, если позволите, я встану, мне так привычнее. Вы знаете, я уже говорил и повторюсь, что мы сегодня живем в эпоху не столько поколенческого разрыва, сколько ценностного разрыва. Люди, которые находятся по другую сторону баррикад, это не всегда вопрос возраста, это вопрос убеждений в значительной части. Но одна из тех дискуссий, которые идут в украинском обществе, и наверняка свидетелями которой были и вы, это дискуссия о новых медиа, о новой журналистике. Я очень часто слышу от представителей классической журналистики о том, что появляющиеся блогерство, появляющиеся новые медиа, они размывают, собственно, ценность профессии. Но, друзья, давайте вспомним, когда в Украине появились блогеры. Вы помните? Я очень отчетливо помню, что первые блогеры, полноценные и массовые, начали появляться на рубеже 13 и 14 годов. Вы можете поговорить с любым сегодня человеком, о количестве подписчиков которого измеряется десятками тысяч, и вы обнаружите, что в октябре 2013 количество подписчиков у них было на уровне 100-200-300 человек. Знаете, почему произошел перелом? Потому что классические медиа не имели ответов на те вопросы, которые у нас возникали. У них была монополия на переговоры, монополия на посредничество на протяжении 23 лет. Именно они были на самом деле монопольным вот посредником в общении между элитами и между обывателями. Но в тот момент, когда резко начала меняться повестка, у них не нашлось ни способов сформулировать новую реальность, ни
сформулировать то, как отвечать на эти самые новые вызовы. Те самые блогеры и новые медиа, которые появились, это как раз попытка неинституционализированной колумнистики давать ответы на те вопросы, с которыми не справилась институционализированная. Да, сегодня среди этих блогеров есть самые разные люди. Есть люди, которые работают за деньги, есть люди, которые занимаются джинсой, заказухой и чернухой. Но простите меня, а чем это отличается все от пространства классических медиа? Разве на протяжении 23 лет мы не наблюдали все то же самое в классических медиа? Когда классические институционализированные СМИ говорят о том, что блогерство — это пена на воде, мне часто хочется спросить, это битва за правду или битва за влияние? Я этот вопрос задаю. Пролунало. Прошу. Дякую. Ну, знову ж таки, стосовно розриву поколінь, я думаю, що справді тут немає величезних якихось тектонічних сувів, немає якихось діаметрально протилежних думок у наших поглядах там, на якісь глобальні речі. І, в принципі, тут, якщо говорити про... Тут можна розбіжності тільки в датах знайти. Ну, там я себе злапав на думці, що Павло народився того року, коли я вперше надрукувався. Ну, хіба на підставі цього можна говорити про якісь такі суттєві розбіжності покоління. Якщо говорити про нові медіа, про блогерство і про виклики, я годжуся з тим, що світ швидко змінюється, і нові медіа, і взагалі феномен блогерства, він, в принципі, достатньо болісно вплинув на консервативні, на класичні, на ортодоксальні, якщо хочете, медіа, і був певний спротив цьому. Але мене, наприклад, непокоїть в появі, по-перше, я не вважаю блогерство піною, але я вважаю, що в блогерстві дуже багато піни, це теж правда. І мені здається, що провина журналістів, і, зокрема, журналістів твого покоління, яке, направду, я вважаю одним з найбільш здібних. От люди, журналісти, ну мені просто, можливо, пощастило, яке народилося на початку 80-х, вони є, в принципі, дуже сильним, дуже яскравим, дуже талановитим поколінням. Ну, тут так сталося. Безліч прикладів буду наводити, часу багато заберу. Але є невеличкий нюанс. Те, що відбувається нині, мені трохи нагадує передмову до... напевно, найвеличнішої книжки 20-го сторіччя, книги «Гра в бісер», де на початках описується так звана фейлетонна доба. Тобто доба, коли все серйозне, суттєве було замінено легковажним, поверхневим, несуттєвим, але дуже привабливим. Коли журналісти давали експертні аналізи про філософію, митці судили про економіку, коли найбільш важкою розумовою справою було розв'язування кросвордів, і коли фактично будь-який аналіз серйозний замінювався, ну, культура перетворилася в масовий продукт, наука перетворилася на щось на кшталт шаманства, і найбільш запитаним і найбільш серйозним жанром вважався фейлетон. Оце і була так звана фейлетонна доба, яка фактично характеризувала занепад, занепад тодішнього світу, оглупіння мас. А Гесе писав цю книжку 10 років, вийшла вона в розпал Другої світової війни, і він натякав в такий спосіб, що, власне, оце оглупіння мас, воно і з'явилося завдячуючи тим, хто рухав цю фейлетонну епоху. Те, що відбувається зараз в світі, в Україні, зокрема, це, направду, фейлетонна епоха, історія повторюється. І журналісти, зокрема, і твого покоління, вони до цього, в принципі, доклалися. Чому? Тому що... А ніхто не забороняє, навпаки, журналістика авторизована, журналістика блогерська, колумністська, вона є запитаною, вона є необхідною, і вона, в принципі, продовжила традиції журналістики, але легковажність, фейлетонність, яку часто густо дозволяють собі фахові журналісти у своїх блогах, вона нівелює журналістику як таку. Оце от дуже важливий момент, який на сьогодні вбиває почести, довіру до серйозної журналістики як такої і прищеплює смак до цієї фейлетонної журналістики, що я, з моєї точки зору, достатньо серйозною вадою. І запитання до Казаріна. А запитання таке. Одну із причин, яке призвело до того, про що я говорив в першому питанні, було те, що от в 90-ті роки, наприкінці 90-х років, там якимось... доволі вузьким колом, але потім зрозуміло, що ця проблема є притаманна більш широким верствам журналістським, ми самі для себе з'ясовували, що є найбільшою вадою, найбільшою бідою для журналістів. І провели таке в рамках газети «Дзеркало тижня» серед великої кількості авторитетних журналістів опитування, що вважаєте найбільшим гальмом журналістики, що є найбільшою бідою. І з'ясували, що це самоцензура.
коли журналісти з тих чи інших міркувань обмежували себе у праві говорити правду, посилаючись на абсолютно різні причини. На загрозу власному життю безпеки, на загрозу рідним, на загрозу редакції. Ну, тобто я напишу щось трохи більше, ніж дозволено тодішніми правилами, і через це у цілої газети чи цілого цеху будуть проблеми. Дехто мотивував це необхідністю не розхитувати той клятий човен, який невідомо де пливе, і досі його хтось постійно намагається розхитувати. І сьогодні мені здається, що ми тоді, а ми всі собі, в принципі, навіть найбільш відчайдушні, найбільш зухвалі, все одно дозволяли собі робити два кроки назад, щоб не сказати зайвого. І мені здається, що це от в цьому полягає головна наша провина, що свого часу самоцензура не дозволила нам реалізуватися сповна. От на твій погляд, що є найбільшим лихом, найбільшою бідою для журналістики твого покоління? Ну, мені просто приходиться вибирати. Список там мог би бути достатньо длинним. На мій взгляд, самая большая проблема, с которой сегодня сталкивается мое поколение и с которой и частью этой проблемы оно вынуждено быть, что мы, наше поколение, оно выросло в эпоху абсолютного ценностного нигилизма. Мое поколение росло, мы были, знаете, вынужденными либертарианцами вплоть до 2013 года. Большего либертарианца, нежели украинский молодой человек, сложно было себе представить. Мы дистанцировались от государства и стремились не иметь с ним особенно ничего общего. Они сами по себе, а мы сами по себе. Не лезьте к нам, бездна, не всматривайся в нас, иначе мы начнем всматриваться в тебя. Собственно, мы начали это делать только в конце 2013 года. Мы жили в имитационном государстве, в котором левыми назывались сторонники Москвы, а правыми назывались сторонники этнического украинского проекта. Мы жили в эпоху абсолютной эклектики ценностей, когда слова не соответствовали содержанию. Мы привыкли на самом деле дистанцироваться и быть атомизированными. И вот эта вот ценностная дистанция, она, наверное, отчасти и привела к тому, что сегодня мы в ускоренном порядке вынуждены договариваться о самих себе. Мы вынуждены формировать новый социальный договор. Мы вынуждены договариваться о роли государства. Государство — это ночной сторож или государство — это патернализм? Нам нужны высокие налоги и высокий уровень велфера, или нам нужны маленькие налоги, а от государства нам нужно минимум функций? Нам приходится договариваться обо всем том, о чем не договорилось предыдущее поколение за 23 года существования имитационного вот того украинского государства, в рамках которого пришлось взрослеть нам. Да, это наша родовая беда, да, это наша, наверное, вот та греха, с которой и наша родовая травма, с которой нам пришлось вырасти. Но эту почву, в которой нам пришлось расти, формировали не мы сами. От нас зависит, наверное, то, каким будет следующее поколение. Но та почва и та среда, в которой мы вынуждены были взрослеть, она отчасти стала и, наверное, определила наши главные вот это вот ценностный нигилизм. Мы сегодня из этого ценностного нигилизма вынуждены вырываться, ну, какими-то опережающими шагами. И вопрос, соответственно, который я хотел бы адресовать Сергею Рахманину, как в этом смысле моему поколенческому визави, он тоже связан с этим. Мне кажется, что проблема, одна из проблем нашего поколения, она целиком и полностью вытекает из проблемы поколения предыдущего. А именно, мы сегодня начали жить в эпоху журналистики личных местоимений. Обратите внимание, в Украине самый популярный журналистский жанр — это авторские колонки. Если вы возьмете, например, два крупнейших польских издания, газету «Выборчу» и «Речь Посполиту», то вы обратите несмотря на то, что эти газеты принадлежат к разным полюсам публичной мысли в самой Польше, если где-то проходят выборы,
Эти два издания выйдут с большими, хорошими, качественными аналитическими материалами. Авторские колонки, может, будут на второй или третьей полосе. Почему? Потому что авторские колонки – это низкий жанр по сравнению с классикой. Как-то журналистское расследование, большое системное интервью и так далее, и так далее, и так далее. А мы оказались заложниками девиации, которая сложилась в нашей стране. Кто-то скажет, ну вы же сами выбрали самый простой жанр – авторские колонки. Друзья, но вождизм в журналистике – это лишь проявление того вождизма, который сформирован в украинской политике. В Соединенных Штатах у Барака Обамы нет демократической партии, это у демократической партии есть Барак Обама. А в нашей стране все ровным счетом наоборот. Вождизм украинской политики, он проявляется даже в названиях политических сил. Просто вспомните, как называются политические силы в нашей стране, и вы получите прямую иллюстрацию ответа на этот вопрос. 23 года существования Украины, они приучили обывателя к тому, что персоналии важнее принципов, что никто не дискутирует о площадках и программах, все дискутируют о каких-то конкретных вещах вроде персональной харизмы. И в этом смысле, украинская журналистика, как журналистика личных местоимений, как журналистика персонального подхода, она лишь порождение той традиции, которая сложилась в украинском обществе. И у меня вопрос. Вот этот самый запрос не на принципы и не на правила, не на институции, а на персоналии. Это продукт предыдущего поколения? Після відповіді Сергія Рахманіна будуть запитання із залу. Направду так, але так само, як можна пояснити причинно-наслідковий зв'язок між авторською персоналістською новітньою журналістикою і журналістикою персоналістською там 90-х років, так само і можна пояснити, чому персоналістська журналістика, яка справді була домінуючою в 90-ті роки, вона теж з'явилася не на рівному місці. Це пояснювалося двома абсолютно логічними причинами. Перша причина полягала в тому, що до 91-го року в Україні не існувало трьох речей. Власної політики, власної журналістики, за великим рахунком, і власних збройних сил. Решта було, навіть Міністерство закордонних справ було. І тому, в принципі, журналістика кінця 80-х, початку 90-х, вона для того, щоби пробити собі такий спочатку стежку, а потім плай в цьому світі, вона так чи інакше навіть мавпувала російську журналістику, яка була сірою, але де дозволялися певні яскраві постаті, навколо яких, власне, і пробуджувався інтерес до журналістики як до такої. І тому для того, щоб призвичаєте читача, глядача, слухача до певної сфери і навчити його споживати цей продукт, потрібні були якісь яскраві постаті, які би приваблювали, в принципі, інтерес. А друга причина в розвиток, вона була вимушеною, вона була болісною. Справа в тому, що середина 90-х років – це достатньо важкий, серйозний час для української журналістики. Коли говорили про цензуру Януковича, тим більше цензуру Порошенка, то мені є з чим порівнювати. Я не кажу, що цензура – це добре, але кажу, не бачили ви біди, не бачили ви, що таке цензура часів Кучми. І тоді був час, коли видання не могло собі дозволити часто-густо. Видання, телеканал, радіостанція дозволити собі точку зору, і вона довіряла цю точку зору окремим персонажам. Тобто людина, яка, вона нібито відсторонювалася від видання, це друкувалося на шпальтах газети, але ти брав особисту відповідальність, що було глупством насправді, це шизофренія, коли представник газети висловлює точку зору, яка йде в протилежно точці зору газети. Але так було. Тобто певні люди, їх можна було називати як завгодно, там, данками, камікадзами, як завгодно, вони брали на себе відповідальність за те, чого газета, наприклад, загалом не могла собі дозволити. І так з'явилося такий, якщо хочете, навіть закритий клуб людей, які могли собі дозволити те, що з тих чи інших причин дозволяла собі решта. Це не було добре, але це був вимушений крок, це був, знаєте, такий рефлекс організму, який не хотів гинути і намагався протистояти хворобі так, як йому це вдавалося. І отак з'явилася оця персоналістика. У мене, наприклад, це саме так і виявлялось, коли я вже перебуваю на адміністративній посаді газети «Київські відомості», відстоював право на ту чи іншу точку зору, мені казали, окей, не питання, але ти маєш її писати від власного імені, а не від імені газети. І оце займенник я, який страшенно ненавидів і завжди намагався уникати, я змушений був його ставити часто-густо на початку тексту, навіть на початку речення, щоб провести цю умовну межу, зазначити це порубіжжя, яке відділяло
позицію редакції, яка була більш-менш стримана, і свою особисту. Тому ця персоналістика, вона була вимушеною, вона була незграбною, неоковирною, але це була прикмета часу. І я годжуся з тим, що те, що відбувалося потім, це був фактично розвиток. Просто цей розвиток пішов в інший бік, про який я говорив. Дякую, Сергію, дякую, Павле. У нас є 12 хвилин на те, щоб поставити запитання і почути відповіді. Хто хоче першою чи першим звернутися, бо інакше я це буду робити. А? Ні, так, ну гаразд, сама. Подумайте трошки. Бачите, я належу до навіть старшого покоління, ніж панове Казарін і Рахманін. І оце зараз залюбки слухаю їхню дискусію, думаючи, ну не в усьому, виявляється, можна звинувачувати моє покоління. І про те, про що говорилося обома учасниками, знаєте, є така геніальна фраза в одній з популярних українських пісень. І тепер не знаю, як забути те, чого ніколи не було. Вивели мову про те, що було, що могло бути, чого досі не було в українській журналістиці, що цілком могло і мало би статися. По хвилині на відповідь, Павло Казарін починає. Что могло бы произойти в украинской журналистике? Например, появление медиарынка. У нас нету медиарынка. Мы же должны понимать, что у нас на самом деле медиабизнес – это такое информационное приложение к политическому бизнесу собственника. Все украинские медиа делятся на 5 типов. Государственные медиа, которые пасынки медиарынка. Самые низкие зарплаты, самая старая техника обычно у них. Это небольшая прослойка медиа, которые пытаются быть бизнесом, но год назад я слушал здесь выступление главного редактора журнала «Новое время», который говорил мне, что спустя 3 года после запуска они так и не смогли даже выйти в ноль и перенесли на следующий год процедуру выхода в ноль. Это небольшая прослойка грантовых СМИ, которые существуют на деньги европейских организаций, или это украинская служба «Радио Свобода», или это громадское телебачение, либо это громадское радио. А четвертый тип медиа – это медиа, которые принадлежат украинскому крупному бизнесу, который создает их не как бизнес-площадки. И сверхзадача – это не выходить в ноль при помощи монетизации, с помощью рекламы. И это я уже не говорю про пятый тип медиа, медиа, собственники которых хотят поражения Украины в той войне, которая идет сегодня между нашей страной и соседним государством. Что бы могло появиться? Медиарынок. Для того, чтобы мы приходили в профессию, для того, чтобы работать и чувствовать свою независимость, а не для того, чтобы нам приходилось варьировать, ну как бы пытаться пройти между капельками заказа, который существует у собственника. Дякую, Павло. Зрозуміло, Сергій. Дякую. Ну, перше, знову ж таки, про що хотів говорити, це медіаринок, про це достатньо сказали. Додам ще два моменти. Перше, чого, що мало би бути і чого не було, це реформа журналістської освіти. Я ніколи не розумів свого часу, нащо нам 80-ків вишів, які готують журналістів, і де взяти стільки людей, які б їм там викладали. І вона така, я не педагог точно, але я стикаюся з наслідками роботи журналістських вишів, і часто-густо це такий дуже совковий продукт, даруйте на слові, нікого не хочу ображати, і кількість дисциплін і якість викладання, ну, напевно, в мене викликає сумнів, коли я дивлюся на практичний смисл. І третій момент – це те, що мало би відбутися і не відбулося, я досі не розумію пояснення, чому це не відбулося. Вважалося, що після того, як журналістика українська взагалі зіп'ялася на ноги і почала рости, що вона буде, в принципі, всмоктувати в себе все найкраще, що було в світовій журналістиці. А вона, на превеликий жаль, і я досі не маю якогось логічного пояснення, чому відбулося саме так, вона мавпувала або краще російські зразки, або краще, наприклад, там, американські зразки. Тільки мавпувала. Вона не створювала відповідні підвалини, вона не брала кращі взірці,
вона не розвивала цю систему з урахуванням місцевої специфіки. Навіть коли там була така пошесть, така мода була, брали, скажімо, там певні формати чи правила BBC чи Reuters, їх просто штучно прив'язували до тої чи іншої редакційної політики, ну так, на папері. Але логічно це було те саме совкове видання чи той самий совковий радіоканал, який просто там був оздоблений якимись елементами, якимись стандартами. Але вона дуже сильно гальмувала за рахунок того, що вона, українська журналістика, чомусь не вчилася у світа, а було чому вчитися. І в цьому сенсі, до речі, от школа журналістики УКУ, мені здається, от один з небагатьох дуже корисних взірців того, як має відбуватися журналістська освіта. Дуже дякую. І у нас є два запитання із аудиторії. Перше, друге, поспіль поставимо і ви відповідатимете. Прошу. Добрый день, Наталья Курдюкова, Накипела, Харьков. Насколько я воспринимаю этот батл, это все-таки батл между классическими медиа и новыми медиа. Вот вопрос такой, классическая медиа это некий фильтр, который пропускал в доинтернетовскую эру особенно, через себя какой-то огромный объем информации и преподносил картину мира для аудитории, ну, в соответствии, наверное, со своей редакционной политикой. Скажите, при таком объеме информации, которая есть сейчас в интернете, по сути, аудитория есть тот фильтр, да, вот она это все воспринимает в меру своего образования, там, опять же, своей собственной картины мира. В чем задача новых медиа? Это первый вопрос. Дякую. И второй, одне запитання, тому що друге запитання от звідти. Дякую. Одне запитання. Прошу зразу друге запитання і потім почуємо відповіді. Добрий день, колеги, дякую. Інтерньюз Наталія Іванів. І в мене запитання радше не про розбіжності, а про мости. Запитання таке, а що ж все-таки є спільного між вашими поколіннями, а що би мало бути чи має бути спільного? Дякую. Дуже дякую, Сергій. Почне відповідь на ті запитання, на які вважає за потрібне відповідь. Ну, стосовно, я не думаю, що цей батл присвячений суто, власне, темі між конфлікту між новими медіа і класичними медіа, хоча цей конфлікт наявний. Але під розумінням конфлікту не слід розуміти антагонізм. Це така, знаєте, еволюційна штука, а медіа рухається в тому напрямку, в якому мусять рухатися. Це той самий варіант, коли ми приречені на те, що відбувається. І питання лише в тому, що в який спосіб класичні медіа, що залишаються, і нові медіа, які швидко, стрімко розвиваються, будуть одне одного коригувати. Тобто, з одного боку, класична журналістика, хоче вона чи ні, якщо вона хоче залишитися взагалі живою, вона змушена адаптуватися до змін сприйняття інформації споживачем, особливо молодим споживачем, який не, скажімо, не вихований на правилах традиційної журналістики, навіть як я, хоча я не вважаю себе стариганом. І тому вона стає дещо мобільнішою, не так швидко, як це б хотілося, але це відбувається. А до нових медіа, я думаю, що потрібний просто час для того, щоб оця от піна, яка насправді є, тобто я ж кажу, що я не вважаю блогерство і нову журналістику піною, але там достатньо піни. Але потрібний час, щоб ця піна зійшла, щоб вона була більш відповідальною і більш критичною до того, що відбувається. Не критиканською, але й не конформістською. Критичною – це те, що все-таки більш-менш притаманно консервативній класичній журналістиці і чого ще часто-густо бракує новим медіа. А стосується того, що у нас спільного, ну я думаю, що якщо говорити про спільність, якщо ми говоримо про конкретних персонажів, то я думаю, що світоглядом у нас не дуже розбігаються думки. Якщо говорити, що є спільного між новими медіа і старими медіями, я думаю, що і перший, і друге відчувають приблизно схожий період. Поясню чому. Мала дитина і людина стара, вона так чи інакше, вони дуже схожі за своєю поведінкою. Це дитина тільки, умовно кажучи, зіп'ялася на ноги, і вона всмоктує правила життя, намагаючись адаптувати свої можливості до навколишнього світу. Вона пізнає межі дозволеного. Стара людина змушена коригувати свої можливості відповідно до своїх фізичних можливостей. Тобто це момент коригування своєї життєдіяльності у відповідності до вимог часу. Оце те, що спільного є між журналістикою консервативною і журналістикою і медіа новими. І я думаю, що це зараз це
стадія такого достатньо гострого конфлікту, не антагонізму, підкреслюю, але гострого конфлікту. Я думаю, що роки 2-3 і ця стадія переросте в стадію взаємозбагачення, коли буде певна рівновага. Але тут ключовий момент, на жаль, на який журналісти не можуть вплинути, це створення медіаринку як такого, бо його не було в 91-му році, так не існує і понині. Дякую, Павло. Ну, я начну с первого вопроса. Знаете, я помню почерк своих родителей. Я очень четко помню почерк своего отца, почерк своей матери. Но я точно знаю, что мои дети не будут знать мой почерк. Я не пишу от руки. Я технологический прогресс, он движется вперед. Я не уверен, что мои внуки будут помнить о такой профессии, как водитель автомобиля. Это иллюстрация на самом деле того, что новые медиа – это порождение в первую очередь технологий, а не даже с общественного запроса. Потому что классическая журналистика всегда выступала в роли такого институционального посредника между, в гражданских переговорах между разными средами по горизонтали общественного устройства и по вертикали общественного устройства. А потом приходят, условно говоря, социальные сети, где ты сам себе автор. Ты сам и производитель контента, и ты можешь общаться с потребителями контента напрямую, без посредников. И рождается ситуация, когда Дональду Трампу не нужны посредничества классических медиа для того, чтобы общаться со своими избирателями. Он пишет в Твиттер, и в этом Твиттере общается со своими потенциальными избирателями, которые даже социологам не говорят о том, что намерены за него проголосовать, а потом идут и голосуют на избирательных участках. Новые медиа — это не только порождение общественного запроса, это порождение технологий, тех самых технологий, которые когда-то вывели с рынка профессию стеклодува, а после увели с рынка профессию кучера. А совсем скоро уведут с рынка, я не знаю, профессию, возможно, юриста и так далее. Это что касается ответа на первый вопрос. А что касается ответа на второй вопрос, что у нас с Сергеем общего, я думаю, что вообще изначально нынешняя постановка нашей дискуссии, она имеет в определенном смысле такой условный характер, потому что все противостояние в нашей стране сегодня это не столько поколенческое, сколько ценностное. У нас мы 23 года дискутировали на самом деле о белом шуме, о вопросах, которые не имели практического содержания. Мы дискутировали о количестве государственных языков, мы дискутировали о векторе движения. А потом случилась аннексия Крыма, вторжение на Донбасс, и у нас сегодня совершенно другой категориальный ряд таких ценностных вопросов. Что произошло с Крымом? Что происходит на Донбассе? С кем мы воюем, на каких условиях нам нужен мир и какое будущее мы перед собой видим. И вот ответы на эти вопросы, они задают ту ценностную рамку, когда ты, вне зависимости от твоего возраста, можешь оказаться в одной ценностной лакуне с человеком, который годится тебе в дедушке, или с человеком, который годится тебе в внуке. И это совершенно не вопрос того, что Сергей начинал свою профессиональную деятельность с шариковой ручки и печатной машинки, а я уже, собственно, работал в программе «Верт». Дуже дякую. Я 5 секунд дам. Абсолютно гожуся з тим, що нові медіа – це перш за все, справді, породження технічного прогресу, перш за все, а не запиту, хоча напад також наявний. Єдине, що мені завжди вдавалося, що запит на особистість все одно існуватиме. Він існуватиме в будь-якому разі, попри науково-технічний прогрес. Ну, власне, особистості і рухають його за великим рахунком. Але я такі сфери, як журналістика, вона може змінитися до невпізнаваності. Я не знаю, як буде виглядати журналістика за 20 років. Навіть боюся про це думати. Але навіть тоді, от глибоко переконаний, запит на особистість буде завжди. Бо без особистості не рухається ціла низка процесів, а журналістика без особистості неможлива в принципі. Це означатиме, що людство або припинить своє існування, або перетвориться на якийсь новий різновид, на якусь нову субстанцію, тому що коли не сприймається особистосне і коли не сприймається яскраве, то журналістика тоді просто помре. А померти вона не може, як не може померти людство. Ах, який відбувся двобій. Це був двобій не поколінь і не поглядів, скоріше, на журналістку, а двобій манер. Пряма атакувальна манера Казаріна і манера Рахманіна, який не уникає ударів, але поглинає удари і переробляє їх усередині, і рухається назустріч, в такий спосіб доводячи і беручи у полон до певної міри те, що скеровано проти нього. Дуже показово те, що Павло Казарін, коли вів мову і порівнював блогерство
і з традиційною журналістикою, згадавши, от зараз кажуть, що, мовляв, чи згадавши зараз, деякі блогери вже виконують замовлення і так далі, і так далі. І це нічим не відрізняється від класичної журналістики або від традиційної журналістики. Ми бачимо, наскільки швидко середовище поглинає те, що виникає і видається новим. Зрештою, за кілька років блогерство уже перетворилося у підвид традиційної класичної журналістики. І тут, власне, немає конфлікту. Окрім того конфлікту, що, на мою думку, блогери не з'являтися почали на межі 13-14 років. Їх так називати почали на межі 13-14 років. Великі оплески обом учасникам. Дуже дякую.